Працівники служби порятунку організували та провели чергову зустріч з маленькими та допитливими відвідувачами клубу безпеки, який розташувався в навчально-ігровому просторі мобільної точки «Спільно». Традиційно розпочали руханками та тематичною естафетою. Паузи між рухливими розвагами заповнили цікаві та повчальні мультики. А потім юним прихильникам безпеки запропонували творчі завдання. Час вплив непомітно, але сподіваємось, що знання отримані малюками під час безпекового заняття, міцно закріпилися у свідомості та в потрібний момент допоможуть запобігти лихові.